1 січня зросли тарифи на водопостачання. На 6 гривень збільшилася плата за ціну за кубометр води. Що вплинуло на таке збільшення ціни та чи підвищуватимуть тарифи ще впродовж року, сьогодні нам розкаже начальник планового економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіс. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане Володимире, одразу запитання, чому зросла ціна на водопостачання у Тернополі? Основною і фактично чи не єдиною причиною, чому змінилась вартість послуг водопостачання і водовідведення, це є серйозне зростання вартості електроенергії для промислових підприємств. Фактично з серпня почався ріст цієї вартості, і він ще до сьогодні фактично не зупинився. Якщо в першому півріччі ми платили за 1 кВт електроенергію 3 гривні, 50 копійок з ПДВ за 1 кВт-годину, то вже листопад-грудень ця вартість для нас становила більше 6 гривнів. Та як електроенергія є основною частиною структури тарифу, відповідно, тому що все обладнання працює на електроенергії, щоб подати воду, щоб потім відвести і очистити стоки, відповідно, будь-яка зміна ціни на електроенергію суттєво впливає на вартість наших послуг. Відповідно, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яка регулює зараз діяльність близько 50 великих водоканалів України, які обслуговують міста з більше населенням 100 тисяч, вона 22 грудня на засіданні Нацкомісії встановила тарифи для 46 водоканалів, відповідно підвищивши їх до рівня, який би дозволяв вчасно оплачувати за електроенергію, відповідно забезпечувати стабільну роботу підприємств. Хоча можна зазначити, що фактично, як я казав, зараз вартість електроенергії є більше 6 гривень на ринку електроенергії. Національна комісія встановила дещо менший рівень. Тому фактично в першому кварталі підприємства мають якось з цієї ситуації виходити, тобто оплачувати фактично більшу вартість, ніж це передбачено в тарифах, що зараз буде діяти. Наскільки відсотків збільшилася у нас ціна в Тернополі? У нас в 2021 році вартість послуги централізованого водопостачання водоведення становило 30 гривень 2 копійки за 1 метр кубічних або 1000 літрів. То зараз з 1 січня це вже вартість становить 36 гривень 70 копійок. На 6 гривень, як ми говорили. На 6 гривень, але це відсотка? Це відсотки 22,2%. Ще було таке підвищення в Тернополі на 22%? Було більше навіть в 2020 році, коли фактично тарифи вийшли більш такої політичної площини в економічну, і Національна комісія фактично вперше встановила економічно обґрунтовані тарифи, врахувавши всі потреби підприємства, це десь було зростання біля 37%. Скажіть, будь ласка, які складові, за якими нараховують тарифи на водопостачання та водовідведення? Найбільша складова – це у нас електроенергія, тому що водоканал – це комплекс досить складних енергоємких споруд. Це, по-перше, у нас використовується підземна вода для надання послуг, тобто ми використовуємо 30 свердловин, тобто треба насоси підняти цю воду. Потім вони, наприклад, один водозабір знаходиться 18 кілометрів від Тернополя, потрібно цю воду перекачати в Тернопіль, є водопровідні насосні станції. У нас є інфографіка, власне, по цьому, що ви говорите, і ми бачимо, що найбільшу так складову у нас становить електроенергія, а от оранжева частина, яка майже дорівнює, це в нас що? Це заробітна плата, але також і відрахування, які йдуть на заробітну плату. Хочу зазначити, що в цих тарифах 2022 рік Національна комісія зовсім не врахувала зростання заробітної плати. Це є для підприємств негативним моментом, тому що в державному бюджеті передбачається і зростання мінімальної заробітної плати, і прожиткового мінімуму. Відповідно, у нас працює більше 500 людей. Ми мусимо конкурувати по заробітній платі, тому що обладнання, яке ми експлуатуємо, є досить складним. Нам потрібні кваліфіковані спеціалісти. Якщо не підтримувати той рівень зарплати, вони, відповідно, переходять до якихось приватних структур, де зарплату можна встановлювати, більше регулювати. Вже ми не говоримо про роботу за кордоном, тобто у нас дуже близько, в принципі, до кордону, і нам якось потрібно втримувати тих працівників, тому що якщо працівник звільняється, щоб нового навчити, це, по-перше, і затрати йдуть більше, і час. Тобто також це досить важлива складова, і якщо не буде ніяких змін, напевно, що після першого кварталу ще
будуть звернення Нацкомісії від відповідних підприємств, щоб таке це якийсь рівень зарплати таке врахувати у 2022 році. Так що ще можливі певне зростання. Ну, можливо, якщо буде зниження ціни на електроенергію, можливо, рівень цей буде цей самий, але просто поміняється структура всередині тарифу. Тобто впливає у нас електроенергія ціни на нього, зарплата працівникам, якщо, наприклад, піднімається мінімальний рівень, так, або так, інфляція в країні. Також звичайно. Витрати, я так розумію, на ремонти, ремонтні витрати. Ну, ремонти це вже ну, саме більше, це в нас, це, звичайно, електроенергія, вона десь від 30 до 40%, залежно в різні періоди часу займає. І тут будь-яка вартість електроенергії, яка зміниться, вона суттєво впливає на наш тариф. Також є податки, інвестиційна складова була вказана, і у вас ще є інші витрати, і вони становлять 6% для водопостачання і 4% для водовідведення. Що це таке? Ну, інше тут, по-перше, враховуємо тут витрати на реагенти і реактиви, ми включили охорону праці, охорону об'єктів наших, інші дрібніші витрати, які просто займають там до 1% в структурі, просто щоб їх об'єднати і показати. Тут, я так розумію, є алгоритм нарахування тарифів. Чи теоретично є, можливо його? Ні, є затверджений порядок. Угу. З 2010 року встановлює тарифи і регулює нашу діяльність Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Є затверджені постанови про встановлення тарифів, тобто порядок формування тарифів і порядок процедури про встановлення тарифів, тобто які документи мають подаватися, які витрати можна включати. Тобто це займається... Так, підприємство звертається з заявою, подає свій проєкт тарифів. Національна комісія фактично з червня до кінця року перевіряє ті всі документи, порівнює діяльність з іншими підприємствами, дивиться, чи немає якихось відхилень від фактичних витрат, від чимось хтось з інших підприємств. І тоді встановлює на початок року встановлює тариф. Тобто ми подаємо десь 2000 аркушів там, різних підтверджуючих документів, вони це все докладно перевіряють, тобто не мають час, і встановлюють фактично обґрунтований тариф, так що там не може бути про якихось там перебіг. Витрат. Скажіть, будь ласка, ці тарифи, які зараз почали діяти з 1 січня 2022 року, вони вже є затверджені. Чи можна якось їх відкоригувати, чи змінити їх, зменшити, наприклад, ціну? Чи це можливо? Ну, це буде залежно від складових тарифів. Якщо десь суттєво на ринку зміниться електроенергія, можливо, буде фактично і скоригувати тариф. Але я кажу, що не зовсім не закладена складова по заробітній платі. Можливо, будемо звертатися. Якщо Нацкомісія буде мати політичну волю. Чи отримували вже звернення від громадян, можливо, скарги? Ну, я так розумію, що ще платіжки не отримували, але люди вже знають. Ми провели невелике опитування, як саме жителі краю відреагували на те, що ціна на воду зросла. Давайте подивимося. Пане, мабуть, так всі задоволені, як і я. Ну, звичайно, що погано. Кожним роком постійно тарифи то піднімаються, але ж відповідно зарплата стоїть на місці, так як, мабуть, кожен українець незадоволений тим, що є. Якість води, але це не водоканал винен тому. Все старе, треба міняти. То, що піднімають, це, звичайно, якби ще пенсії підняли, то ж. Готуємо і прибираємо, беремо з-під крана. І фільтри стоять, і все одно погана вода. Це вважається центр, як казали мені, що центр найкраща вода. Там взагалі в тих районах то біда. Якість, то яка вже найгірша. Ще колись була трошки ліпша, а зараз то взагалі вода жовта, дуже багато хлору, дуже погана вода. Ми привозимо з села, з Кирниці собі, а ми цю практично технічна вода, можна сказати, жах. Як можна ставитися, як вона така дорога вода? Та на все, обіцяли, що нічого не буде підніматися, то все, брехня. Якість у нас не дуже погана. Ми в центрі живемо, то, ну, а якщо відрив от постоїть, то є червоний осад, є ржавчина. Але ми її фільтруємо для пиття, ми і так її не п'ємо і не вживаємо. Yeah.
Ось як ми чули, дещо є запитання по якості води. Так, я розумію, що тарифами всі невдоволені, тому що доведеться платити більше. А от дехто був задоволений якістю води, хто там живе в центрі, сказали, що відносно хороша вода, а хтось говорить про те, що її неможливо пити і доводиться привозити з села. Я би ще раз хотів вернутися до все-таки до вартості води, тому ми говорили, що фактично єдиною головною причиною зростання тут є вартість електроенергії. Якось відбувається в нас так в країні, що схоже на певні маніпуляції, тому що вартість електроенергії для населення, вона в цьому році залишилася незмінною, а навіть для певного там обсягу споживання навіть зменшилася до 1 гривні 40 копійок. Для промислових підприємств, зокрема, які є водоканали, вартість і так була високою, була десь на рівні 3 гривні 50 копійок, то зараз вона зросла до 6 гривень. Також підприємство на це не може впливати. Тобто навіть якісь там проводяться заходи з економією електроенергії, був ряд досить серйозних таких заходів зроблено, але це все одно вартість електроенергії, це все знівелювало, тобто ми не можемо бачити якусь економію по цьому. Що стосується якості води? Тернопіль, по-перше, є одне з небагатьох міст України, десь приблизно 25%, напевно, що водоканалів, які використовують для централізованого водопостачання підземні джерела. Тобто ми беремо воду з артезіанських джерел. У нас є два водозабори, один верхній Івачівський, там глибина цих свердловин десь 30-40 метрів. У середньому тернопільський водозабір – це глибина 20-30 метрів, десь отак. Ні, 30-40, а верхньоєвальжівський – 40-50 метрів глибина. Тобто ця вода підземна, ну, в принципі, якість, самі розумієте, підземної води. Вона краща, ніж та, що привозять? Ну, більшість водоканалів України беруть, наприклад, з річок, тобто поверхневу воду. Тобто там треба досить багато і хлору, щоб очистити, відповідно, вона вже буде більше міст хлору мати. По-друге, там бактеріальні аналізи зовсім інакші, ніж в нашій води. В нас є єдине, що проблема – це природній вміст заліза. Ну, в підземній воді так, в принципі, відбувається завжди. Відповідно, зараз, як я казав, є два водозабори. Один водозабір верхньоєвальжівський, він подає воду на БАМ, Дружбу, Східний, основну частину, це десь 80% води. І в цьому водозаборі відсутня станція знезалізнення води. Тернопільський водозабір подає на Новий Світ, на Центр, там частину деяких вулиць Східного, там є побудована станція знезалізної води діюча. Відповідно, зараз наша основне завдання і мета – ми будуємо станцію знезалізнення для Верхньоєвальжівського водозабору. Тобто ми беремо участь водоканалу в проєкті «Розвиток міської інфраструктури 2». Це угода була підписана між урядом України і Світовим банком. Ми отримали кредит під досить такі незначні відсотки на виконання ряду інфраструктурних проєктів по Україні вони використовуються. Ну, в цю програму попав і Тернопіль, і ми відповідно ми планували, в принципі, добудувати її в 2021 році, але ряд там і ковідних обмежень, ряд там ще були бюрократичні деякі питання, це перенеслося на 2022 рік. Ми плануємо, що в 2022 році таку цю станцію знезалізнення запустити для, в принципі, цієї води, яка зараз знезалізується в місті Тернопіль. Тобто це якось вплине на тарифи? Зростуть, якщо в нас запрацює ця станція, вода буде без заліза, з меншим вмістом, а ціна також підвищиться? Ну, якість, ми очікуємо, якість буде краще, тому що основні скарги тернополян на якість води, це відбувається через те, що вода буває там жовтого кольору. Це якраз відбувається через те, що коли залізо окислюється, воно впадає в осад. Якщо буваються якісь перепади тисків чи якісь аварійні ситуації, може цей осад попадати в водопровідні мережі. Ну, це буває, в принципі, одноразово, але ну, чомусь мешканців саме на це нарікання. Цю станцію цього року мають завершити? Ну, станція вже побудована, сама будівля побудована. Зараз відбувається оснащення різними там обладнаннями. Тобто самі ті фільтри вже привозяться за кордону, там австрійські фільтри використовуються, тобто там підводиться електромережа, і ми очікуємо, що до
десь серпень-вересень ця станція буде введена в експлуатацію і, відповідно, має суттєво покращитися іменно в цьому по питанню залізнення. Тобто вся вода в місті Тернопіль буде охоплена, очищена від заліза. Також у нас є сюжет про те, як тернополянка Галина Зінько економить воду, аби платити менше. Давайте подивимося. Тернополянка Галина Зінько показує рахунки за комунальні послуги за листопад 2021 року. Каже, за воду заплатила 173 гривні. Я за листопад використала, ми використали 5 кубів, заплатила 173 гривні. Вода на туалет, щоб змити. Суду часом якийсь чай. Ми дуже мало. Я кажу, ми економимо воду. Економимо. На всьому економимо. Галина Зінько живе разом з чоловіком і дітьми. Найменше води, розповідає, сім'я використовує влітку. В середньому 2 кубометри. За літо ми менше використовуємо, бо нас нема. Ми то на дачі, то в село їдемо. Переважно на дачі, так в літі. Тако приїдемо там на вихідні, щоб помитися. І все. Так ми більше не використовуємо. Воду для приготування їжі купують у водоматах, каже Галина Зінько. З 1 січня цього року кубометр води в Тернополі коштує 36 гривень 69 копійок. У цей тариф включена вартість водопостачання та водовідведення. Минулого року за 1000 літрів холодної води ми платили 30 гривень. Загалом тарифи змінили для 45 водоканалів України. Ціни затвердила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Найвища ціна в обласного водоканалу Запоріжжя. За водопостачання та водовідведення – 54 гривні 63 копійки. Найнижча – в обласного водоканалу Вінниці – 21 гривня 35 копійок. Як бачимо, що ціни на воду підняли не лише у Тернополі, також в інших містах. Чи в Тернополі найбільше, пане Володимире, підняли, чи є міста, де ще дорожче? Ми для себе зробили таку статистику по всіх 46 водоканалах, яке було підняття Нацкомісією. То ми розташували від найдорожчої води в Україні до найдешевшої. Ми займаємо 17-ту позицію, це там трошки більше середини. Найбільша вартість, згідно цієї інформації, яку ми, в принципі, розмістили і на сайті підприємства, це в районі 66 гривень за 1 метр кубічної води істоки. У нас 36, тобто... Чи можна вважати, що ось цей тариф, який прийняли, він протримається впродовж року і підняття не буде так само, як в минулому році? В принципі, вже останніх 2 років Нацкомісія встановлює тарифи, вони вже економічно обґрунтовані, вони трималися, в принципі, там на початку року січень-лютий вони завжди затверджувалися, і протягом року ми мали змоги нормально працювати з ними. Цього року єдине, це не зовсім, я вже розказував, є економічно обґрунтований тариф, тому можуть бути і зміни протягом року. Чи є за минулий рік втрати води, коли були прориви, і як їх компенсовують? Втрати води є в всіх водоканалах. Середній рівень втрат по водоканалу України – десь 45%. Нормативний є 30%. Тернопільводоканал – одне з небагатьох підприємств, що ми вкладаємося в цей норматив втрат. Тобто в нас позанормативних немає. Це дозволено, використовується вода не тільки під час аварії, коли витікає, є певні технологічні особливості для промивання мереж. Тобто 30% від піднятої води дозволяється в Україні використовувати. Прибуток, чи він закладений в цей тариф? Прибуток якраз у нас також відрізняється тим, що у нас є досить вагома інвестиційна складова. Тобто ми вже говорили, що ми беремо участь в проєкті «Розвиток міської інфраструктури 2». Тобто є ця частина якраз в тарифах відповідає прибутку. То ми зараз реалізовуємо ряд проєктів, це ми вже по станції знезалізнення поговорили. Також відбувається, цього року вже закінчилась модернізація каналізаційних насосних станцій, де на 2 найбільших цих станціях було замінено обладнання. До речі, дало економію більше ніж 30% електроенергії. Зараз відбувається
також встановлення системи SCADA. Це дасть можливість моніторити всі наші об'єкти і дистанційно керувати фактично обладнанням, слідкувати за показниками. Також відбувається наповнення такої геоінформаційної системи, це електронна карта мереж міста з різною інформацією про ці всі мережі. Відбувається заміна найбільш аварійних ділянок водопровідних мереж, каналізаційних мереж. Тобто ще до 2022 року ця, в принципі, співпраця з Світовим банком поки що розпланована, що тривати. Тобто ще є ряд проєктів. Ми сподіваємося, що вони перші завершаться, будуть суттєво покращені якості послуг і роботи для нашого підприємства. Скажіть, будь ласка, ще запитаю вас як споживача, адже ви також споживач цієї води. Чи ціна і якість, вони збалансовані у нас? Ну, я ж говорив, ми використовуємо підземний водозабор для подання мешканцям. Крім того, наша вода є з контрольованою якістю. Вся вода, яка подається щодня в місто, наша лабораторія робить проби і постійно перевіряє, згідно там санпіну, там близько 40 показників контролюються якості води. Тобто тернополяни можуть її безпечно споживати, не боятися за якість чи якісь проблеми після цього. Тобто це вода, яку можна споживати, сміло не боятися. Що ж, я дякую вам, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, що ми говорили про тарифи на воду. Гостем студії був начальник планового економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз.